Лє, наче із відра, так мукачівці описують проблему із дахами під час чергових опадів. Заливає як квартири, так і під'їзди. У під'їздах нерідко вода тече по електричним лічильникам, що наражає мешканців будинку на небезпеку. Аварійні дахи не прибрані прибудинкові території та підвали, які часто затоплює фекаліями через несправні системи каналізації. Люди роками звертаються у різні інстанції, проте їх та їхні проблеми ігнорують. Значить, двері відкриті, ви подивитеся, що там є. Можуть тепер самі. Не мали машини і здавали ці гроші, щоб почистити ту каналізацію. У нас у хижі така сирость, воньчу, то я, перший етаж. За словами місцевих, ніхто ніколи не займався обліком багатоповерхівок, не вивчав проблеми людей. Не цікавився станом під'їздів, підвалів, ремонтом дахів, внутрішніх комунікацій та внутрішньобудинкових електромереж. Підвалі в ужасному стані, підвал. Та що там воняє постійно, труби міняли, складали гроші з під'їзду, збирали, міняли, ну толку ніякого. Криші течуть, в під'їзді бардак. Так що. Скільки в нас там заяв? Вже не пам'ятаю, скільки заяв. Заяв. То лише таке, що... прийдіть, по дірку заб'ють і все. Дивіться, ремонт складали самі, білили, все ніхто нічого самі. Не робить, самі робимо, комунальний, відносимося до ЖЕК, а толку ніякого. Люди кажуть, задумовувалися про створення ОСББ, проте вважають, що не повинно бути так, що місцева влада передає на баланс ОСББ будинки, які розвалюються. Це перекладання проблем на плечі людей, які власними силами впоратися із цим, на жаль, не можуть. Ситуація постійно плохая, плохо роблять. Труби треба поміняти, щоб були пластикові. І постійно воняло. Мусор був, тому що був підвал, постійно замки зривають. І постійно мусор бросають, лінюються дійти до мусорки. Купив в магазині мішки та все повибрасував. Вичистив та вибросив, тому що ЖЕК не дождешся. Іван Білащинець каже, у людей часто спотворюються уявлення про різноманітні роботи у сфері ЖКГ. Зокрема, йдеться про фінансування, на яке витрачаються десятки мільйонів гривень. Фінансовий експерт каже, люди помилково вважають, що на них витрачаються не бюджетні кошти, а особисто міського голови. Варто усвідомити, що наповнювачі цього бюджету є безпосередньо самі мукачівці. Це є кошти платників податків, і це є кошти, які надходять від людей, які працюють на підприємствах, організаціях нашого міста. Чомусь хвалебна ода, що ми даємо вам, це ми, мер і його команда, людей асоціюється, що це він допомагає особисто і його сім'я. Постає питання до всіх. А ви не зацікавлювалися, чи це фінансується за рахунок бюджету, чи це фінансується за рахунок власних коштів сім'ї Балох? Я вважаю, що люди повинні знати, це ваша відповідальність, ваші кошти, і ви маєте право користуватися благами міста, благами нашого місцевого бюджету, для того, щоб ви жили краще і заможніше. У цілому можна сказати, що створення ОСББ і дійсно потрібне, але тільки після того, коли капітально відремонтують багатоповерхівки. Приведуть усі комунікації до ладу. Проте, як бачимо насправді, наразі молода команда усю відповідальність за жахливий стан із себе просто-напросто знімає. Іван Білащинець звернувся до міського голови із 10 питаннями. Перше. Чому без належного контролю зі сторони відповідних служб міськвиконкому проводились будівництва, реконструкції, капітальні та поточні ремонти об'єктів комунальної власності в місті Мукачеві за період вашої каденції, що призвело до розкрадання бюджетних коштів понад 100 мільйонів гривень. Третє. Хто понесе відповідальність за зловживання та розкрадання бюджетних коштів по проведенню будівництва, реконструкції, поточних та капітальних ремонтів об'єктів, які фінансувалися із міського бюджету, і яку долю відповідальності візьмете на себе ви, як міський голова? П'яте. Чому середня зарплата медичних працівників у медустановах складає 6 тисяч гривень, а працівників міськвиконкому – від 15 до 25 тисяч гривень? При цьому протягом вашої каденції декілька раз проводилось скорочення медперсоналу, а кількість працівників виконавчої влади навпаки збільшувалась. Сьоме. Чому протягом вашої каденції при владі не залучено жодної інвестиції для покращення економічного стану нашого міста та збільшення кількості робочих місць? Чому керівник та працівники управління соцзахисту міськвиконкому, які причетні до незаконних витрат в межах 3 мільйонів гривень, встановлених перевіркою Держаудитслужбою України, не понесли відповідальність?